До однієї з багатоповерхівок на вулиці Бориславську поліцейські рушили за викликом від лікарів. Ті повідомили, у помешканні від ножових поранень помер чоловік. По прибуттю працівників поліції Солом'янського управління місця події було виявлено вже мертвим місцевого мешканця 61-го року народження. В ході проведених заходів за скоєння даного кримінального правопорушення було викрито співмешканку даного потерпілої особи. Між співмешканцями стався конфлікт, і жінка схопилася за ніж. Правоохоронці встановили, у результаті сварки 25-річна уродженка Чернігівської області завдала чоловіку 2 ножові удари в спину. Після огляду місця події оперативники повідомили, поліція зібрала достатньо доказів для притягнення до відповідальності затриманої. Кухонний ніж, яким вона наносила удари, правоохоронці вилучили та направили для проведення експертизи. Слідчим відділом Солом'янського управління поліції за даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Слідчі продовжують встановлювати обставини події. Підозрювану затримали. Їй у разі доведення провини загрожує до 15 років ув'язнення. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.